така пісня про, про те, що не треба нічого боятися в житті і все буде круто. Зараз ми зіграємо пісню, яка має назву «Хто ми?». Просто зіграємо. То дуже багато часу на цей день, щоб переклад там і все таке. Я думаю, кожен щось почує, те, що почує, якесь слово, або мелодія, можливо, зачепиться, або ще щось. Гітара вже не робить. Ну, поки гітару налаштовую, я скажу про... Одного ранку вийшов я дома на балкон. А у нас в Вінниці дуже багато цих хрущовки, такі квартири, ну, ці будинки такі. Ну, такий спальний район, я вийшов зранку якось, і так, якось так сумно, так стало, сумно. Навколо тебе одні ці таке сіре, це все, ці квартири, і так люди живуть один на одному, як комарі якісь в цих мурашках, в цих бетонних і в цих стінах з бетону і з металу. Ну, і якось написалася ця пісня, так якось просто. Ти переводиш?